Спалах кору, який спостерігають в Україні, вже добрався й до Тернопільщини. Від початку січня в регіоні це небезпечне вірусне захворювання діагностували 86 осіб. Розпочалось наше неблагополуччя в червні місяці, що для кору взагалі сезонність літу не характерно. Так сталося. Перші випадки це були, звичайно, завізні з інших областей. Хто хворів? Хворіли близько 75%. Це в нас були хворі діти. Наразі, за словами Світлани Маціпури, в області зафіксовано 5 спалахів кору. Ми говорили про те, що кір в свій час відносився до керованих інфекцій, і був період, коли ми майже забули про цю ситуацію. Більше того, про це захворювання. Більше того, Всесвітня організація охорони здоров'я висунула таку програму так званої елімінації кору. Це означало, і Україна, до речі, приєдналася до цієї програми, ми були учасниками цієї програми. Це передбачало, що ця програма передбачала, що на території держави могли виникати тільки завізні випадки, і ланцюжок не мав мати довгого продовження. Щоправда, тут ключове слово «не мав». Лікарі кажуть, кір дуже швидко поширюється. Вірус передається при кашлі, чханні та тісному контакту з хворим. Від моменту зараження до захворювання проходить від 7 до 17 днів. Це прихований період хвороби, коли в організмі дитини розмножуються мікроби. Ще раз нагадаю, перші 4 дні хвороби дуже подібна на любу гостру респіраторну інфекцію, тому що супроводжується підвищенням температури тіла, вираженими катаральними проявами, це і нежить, і кашель, і прояви кон'юнктивіту. І з 4-ї доби, 4-5 доба, на фоні цієї ж високої температури тіла у дитини з'являється висипання. Перші висипання з'являються зазвичай за вухами, на обличчі, на переніссі. І в першу добу висипання фактично покривають обличчя, шию, можливо, верхня частина тулуба. Висипання мають тенденцію етапності, яка поширюється зверху донизу, розповідає Ольга Дивоняк. Вона наголошує, діти, які хворіють на кір, мають бути під наглядом лікаря. Якщо ж перехід висипань легкий або середньоважкий, вони можуть залишитись вдома. Єдиний ефективний метод захиститися від недуги, кажуть лікарі, зробити щеплення. Вакцини в області, переконують медики, наразі достатньо.